Всім привіт, всім доброго раночку. Ми вже поснідали, і в нас з 10 годин сьогодні виключили світло. А що там робить в номері, коли виключили світло? Взагалі ми, до речі, будівництво, бачите, яке в самому центрі. Там таке хай Бог миле. І ми взагалі сьогодні планували поїхати в Берегово. Але чогось, знаєте, у всіх такий настрой сьогодні, що не хочеться. Вчора їздили, і воно коли отак один день їздиш, другий, третій, то вже тоді хочеться якогось відпочинку. І ми вирішили нікуди сьогодні не їхати, побути тут, повивчати ще тут, де що є, де ми не були. Тому ми зараз відправляємося подивитися, де знаходиться Колиба. Це поворот, от коли ви їдете з села, ось на комплекс «Сонячне Закарпаття». Тут знаходиться базарчик, то що я показую, де мене оса вкусила. І тут ось є ось поворот сюди такий, ось написано «Ресторан Колиба». Мені писали глядачі, і я теж дивилася в інтернеті, що там дуже гарно, але треба йти там десь з кілометр чи скільки по не дуже гарній дорозі. Ну, хочемо пройтися і подивитися, що ж там. А потім, можливо, там пройдемося десь в ліс, може, якого гриба знайдемо. Ну, вирішили прогулятися тут. У нас все одно зараз до часу дня на 3 години виключили світло, тому гуляємо. Співають, як пташки. А ми вчора, ви знаєте, я то вже відео випустила, а потім у нас ввечері теж вимикали світло, і що робить? І ми пішли в басейн, але не в той, що ми вам показували, а пішли в басейн той, що в нас в комплексі. Нам так сподобалось, а і в нас немає на годину, але є на 4 години. І, ну, в нас не було 4 години, в нас, ми пішли, мабуть, годин в 6 вечора туди. І коштує в нас на 4 години 250 гривень. Якщо там година 100, то тут 4 години 250. І тут є дитячий квиток, дитячий 150. А там нема дитячого в тому басейні. Ну, отакі ціни трохи різняться, там десь менше, там десь більше. От. Але в нашому басейні менше людей. І там є, хоч, знаєте, хоч де поплавати є. Тому ми вчора прям кайфанули, весь вечір пролежали біля басейну. І з нашого басейну дуже гарні краєвиди на гори, чого немає в тому басейні, от в Поляцьких купелях. Ну, так, я ж говорю, кайфанули. Потім сходили панораму, повечеряли, бо я ж кажу, в нас не було світла. Тому відпочили вчора ввечері. Я вам вставлю, я зняла, що я вечеряла в панорамі, я замовляла сковорідку, то покажу вам, вставлю. Ми знову вечеряємо в панорамі, і я замовила собі отаку сковорідку із свининою, і тут оце картопля печена, бачите, скільки овочей багатько. І оце такецька порція коштує 185 гривень. Нам смачного. І йдемо ось по такій живописній дорозі. Тут якийсь будиночок ось. А ото що, вже й коли бачу, що? Що тут десь, ми недалеко тут, скільки тут, я ось з вами побалакала. І це що, вже Колиба? Ну, зараз побачимо. Це якийсь будиночок теж, мабуть, здається. Я думала, може, це вже Колиба, а тут взагалі ще ось оскільки будинків, тут це все, мабуть, здається.
Дуже така гарна, знаєте, приватна зона. О, генератор включився, тільки світло виключили. Приватна, дуже гарна зона. І тільки спів пташок, ну і шум генератора працюючого. Але це тимчасово. Але тут дуже-дуже тихо, гарно. Прямо в лісі все це знаходиться. Які будиночки, це ж теж, мабуть, здаються. Але в нас після прошлого року, коли ми жили в дерев'яному будинку, а комплекс Трембіта. Бачиш, Альона, комплекс Трембіта оце ось. Ось вулиця Європейська, 29. Навіть тут є номер телефона, може кому сподобалось, то ось дивіться. Котедж Трембіта. Дуже гарно. От, і ми йдемо далі. Тут знаходиться котеджний комплекс «Оазис Карпат». Ось такий є чан, баня, хамам, теж дерев'яні будинки, які здається. Ну, бачите, машини є, значить, є відпочиваючі, є люди тут. Я ж кажу, тут дуже приватно і дуже тихо, гарно. Ми сюди ніколи не їздили. О, Оазіс Тюбінг Парк. Чи це реклама, чи це тут знаходиться? Дивіться, як гарна територія. Дуже така прибрана, гарна. Сюди нам вверх. Ага, тут бачите, є дві дороги. Коли б треба направо. Я теж так думаю, що там зверху басейн. Ось дійшли ми, Карпатська Колиба. Та так гарно. Мені вона чимось, знаєте, нагадала Східницьку, коли був в Східниці. Яка тут краса. Дуже гарно. Краса, прям краса. І тут є також котеджі, які здаються з гаражами. Ось. Бачите, скільки ще котеджів. Є майданчики спортивні. Вон, виходиш і займаєшся спортом. Так, це котеджі далі. Далі котеджі пішли. Дуже часто побігли. А де ж ви їх знали? Зараз йдемо в Колибу, глянемо, яка Колиба. Ну, зазвичай всі Колиби, вони такі круглі. І ця така сама. О, як тут гарно. Гарно. Є отакий вогнище таке прямо посередині. Картини, столи такі застелені. Гарна Колиба. Зараз подивимося, що по цінам тут, які ціни. Ну, я вам трошки ціни познімаю. Ціни трошки більші, ніж в Поляні. Ну, якщо порівнювати, наприклад, з панорамою, то, звісно, більші ціни. Ну, але ж це Колиба. Але ж це Колиба. І не знайшли ми тут дирунів. Ми тут щось їмо дируни, нам всім подобаються дируни. А тут щось я не знайшли ми. Ми зайшли в ліс. Сьогодні не жарко, а сьогодні гарно. Ну і не жарко взагалі. А в лісі, ви бачите, яка гущавина. Тут навіть не сонечко не пробивається. Не знаю, чи будуть тут гриби, ну по лісі погуляємо.
Все одно, що вдома нема що робити, світла немає, ні їсти немає, готувати нічого. Тому гуляємо. Ляльок гуляє теж з нами. Яка краса. Ай. О, ось який красунчик. І Ляля сюди лізе. Є другий. Ляля, що ти мене облизуєш? О, які красунчики. Ура! І я знайшла маленького, біленького. Бо Саша там уже накосив. А в мене це перший. А це, щоб ви розуміли, в якій гущавині я йду. І під яким наклоном тут страшне, єлі-єлі видираюсь. І тут дивіться, якихось знайшла красунчиків. Чудові прямо. Ось вони так заховалися, але я їх побачила. Маленький хороший був, а цей, бачите, весь червивий. Він старий вже, тому я його викидаю. А тут ще один отакий, бачите, стоїть, нахилився. Ще й полуничка є. Яка. Така гущавина. Страшне. Солодка, пахуча яка. Няма-няма. Єга, бачите, яка. Сираєшок багато. Ну ми не беремо їх, сираєшки. А так ось здоровий, гарний який. На це подивіться. Раз, два, три, і в четвертого шапка з'їжена. Ну пофіг. Але це білі, настоящі. Самі настоящі, не чорні оці. Да, які красунчики. І Ляля. Ляля, ти гриби не їси? Ляля! Ой, яка. Ой, який красунчик. Да. Саша знайшов такий. А о, всього троху ногу з'їли. Ногу з'їли. Ну, у мене теж там один з'їжена ножка. Нічого страшно, оце взагалі літній. Да, да, це взагалі обалденний, який красивий. Викручуємо, білі гриби викручувати треба. Ніхто їх не зрізає, да. Це вже доісторична інформація, тоді, зрізати гриби. Тоді, якщо зрізати, то там точно на слідчий рік нічого не пропадає буде. Тоді грибниця. Да. Якщо ви залишаєте саму ніжку, вона потім згниває і загнивається грибничка і пропадає. Гриби треба викручувати білі. Так, ну а ми далі. Ще одного красивенького. Ага, ого, вже скільки, а у мене два нещасних. Але це що ж таке? Зніміть поки. Дивіться, який. А, це чорний. Гарнючий стоїть. Ляля ще знайшла. Ми тут з Альоною на одному місці, це вже п'ятий. І ми тут пройшли, а це все вже його замітила, який красунчик. І це білий наче, так? Настоящий як? Білий, да, це не настоящий чорний. Білий. А Ляля траву наминає. Ляля обідає. Травку їсть. Ось ще Альона одного знайшла. Білого. Ну, наче й нічого. А в мене був взагалі поганючий. Диви, яка нога в нього покручена. Поїжена теж. Ось красавець. Вона не поїжена, як вроді порвала. Ось я ще одного знайшла. Дивіться, який красунчик. От такий. Ах, красунчик. Кажи, це не так, як у нас в Черкасах, що треба щось знайти. А тут йдеш і є гриби. Йдеш, а він такий тут тобі стоїть і улибається. Ось який гарний. Он так. Квест, ви бачите гриб? Оце ж я його побачила прям чудом, дивіться. Листячком накритий. Який красунчик. Я навіть не бачу відсюди. Представляєш? Дивись.
Іди розкопи. Оце. О, який красивий. А, прям велюровий такий весь гарнючий. Клас. Білячок. Саша, дивись за лялею. Білячок який гарний. Вообще, да? Красавець. Ага, такий же прям велюровий. Ух, налазились по таким горам, страшне. Такі підйоми. А ми ж якби вийшли просто на прогулянку. І я взагалі в босоніжках. От такі. У мене ноги з босоніжок виїжджали. Такі уклони є, що хоч на чотирьох дерися. Але ж як гарно це. Ми вже вийшли на доріжку. Гарно ми погуляли. І в мене трішки вон там є. Ну це все дітям. Мені гриби не треба, а вони гриби люблять. О, тому це будуть їм грибочки. Саша там назбирав багатенько. От така ось доріжечка, тут вже легше йти. Дивіться, коріння. Дерева ростуть, як прямо. З-під них земля висипалася. І коріння прямо відкриті такі. Так, йдемо. Оце заходимо в ліс і йдемо, і гуляємо. То ви мене питаєте, де? Скрізь, це ж Карпати. Просто заходиш, гуляєш і йдеш. Дуже багато таких сироїжок, чи що воно. Ну і сироїжок, це мабуть не сироїжок дуже багато. Потім, мабуть, якісь рядовки є, такі білі прямо. Ну ми їх не брали, ми тільки оцей білий та чорний гриб. І все. Ну все, вже будемо на вихід іти. Десь треба ще вихід знайти з лісу. Да, вже ми якби на вихід йдемо, і дивіться, прямо ось над ось о, дорожка, і над дорожкою, дивіться, які два красунчика, один і другий. Ну вже бачите, які вони підсушені, да. Дощу вже треба, дощу прям дуже треба вже їм дощ, бо вже вони підсушені. Дивіться, скільки. Ну так, да. О, дивіться, скільки поназбирали. О, ну диви, який Саша тяне. Он який здоровий теж. І нормальний, да, Саш? Бо я великі такі повикидала, три штуки викинула червивих. Ось о, пройшли повз, а вони, дивіться, два ось. Я тільки я розвертаюся, тут отакі три красеня. Три богатиря. Ось які красунчики. Ля-ля. Не уходь. І там, бачите, уклон, який туди йде. Там ми по таких горах лазили. Риб на дорозі були. Це так. О, нормально, да, Люна? Нормально. Ну, я тобі скажу, це краще, чим іти по дорозі, по жарі. По лісу йдеш, ну, повалені дерева, переступили. Та й пішли далі. Так, пішли якоюсь дорожкою, не тою, що заходили, тому ми навіть не знаємо, де ми вийдемо, куди вона нас приведе. Ну, дорога йде там, он, це ми повз дороги йдемо по хребту гори. Туди он. А, це ми дійшли оце до той стройки, що зараз там йде. Гарно. В лісі. Тихо, гарно. Сьогодні не дуже жарко. Ну да, десь там коло базару вийдемо. Ну да. Яке дерево, дивіться, звалене. І вон дорога, вон будинки вже видно. Теж кажу, це ми по цій йдемо дорозі. Ой, по горі, по цій, що вздовж дороги. О, бачите, яке дерево видно, здоровецька яма, ось яка від корню. Дивіться, який це прямо при доріжці. Який красунчик. Да, він трохи поїжений, але ж він не червивий, він гарний. Тут не один, а ще один. І он ще один. Ой, а ось який. А я вам о чому? Боже. А воно ще стоять. І он стоять. Боже, які красунчики. Дивіться.
яка краса. Неймовірна. Там здоровець. І ось ще Саша один. А, це мухомор. Який мухомор? Ні? Білий. А, білий. Який теж гарнюк. І там. Шикарнючий просто. Це тут грибниця, значить, треба обдивитися це місце. Так, а що ви все не рвете? А я ж знімаю. Я знімаю, а ти рвеш. А я документирую. Боже, а все, який. Він, звісно, теж поїжджений, але він який гарний. Поїжджений такий весь. Ось скільки це з одної полянки. Це такої, мабуть, ще ми полянки сьогодні і не знаходили. Це нам на закуску. Три братця-акробатця які, красунчики. У нас сьогодні, дивіться, який улов грибний. Ось які вже три. Цей величенький пакет, два маленьких маєчки, і Саша там ще щось косить. А це місто. Ми на одному місці знайшли, як там більше. Як, та да. Ні, не там, як там більше. Ось ще один кліщ. Тут дуже багато кліщів. Да, багато кліщів, да. Надо буде дивлятися. Ми сюди зайшли, там обходили, кліщів не було. Да. А тут я полізла. От такий гігант. Ми вже прийшли додому. І багато грибів, Саша. Приступає до очистки. Ми тазиків ось, дивіться скільки. Бо в нас їх багатько. Один, другий пакет, третій. І ось четвертий великий. А це скільки ми сьогодні нагрибнилися. Охота удалась. Тиха. Вже перечистили всі грибочки. Ось дивіться, скільки вийшло. Оце чорні, оце ось каструлька тільки. А це ось два тазика. Це білі. Які красуни. І це ще ж там викинулися, які червиві були, то викинулися. А це отакі красунчики грибів стільки. Я вам показала, як ми сьогодні сходили на тихе полювання удачно. Але сьогодні я себе не дуже добре почуваю. Не знаю, казала я вам чи не казала. У мене сьогодні... Ой, це ж вода оця, вона мені піднімає тиск. І ви знаєте, я от читаю зараз книжку вже цю, ну, що я вам показувала, так? І тут написано теж, що вода може піднімати тиск, і тоді треба зменшувати дозу, або взагалі треба не пити її якийсь там деякий час, або розводити воду звичайно, мінеральну розводити звичайною водою, ну, щоб концентрацію поменшити. От, тому, а я вчора напилась води, сьогодні пила воду, і от це мені сьогодні щось погано. Голова крутиться, і, ну, і тиск був великий. Ну, такий не дуже там і великий, ну, 150 з чимось там було, я таблеточку випила, але голова крутиться. Тому сьогодні ми нікуди і не поїхали, ми думали взагалі, може сьогодні поїхати на термальники, не поїхали. Пішли на грибалку, назбирали грибів. І я сьогодні півдня просто відпочиваю, ну, в номері. Нікуди не ходила, нікуди нічого не робила, то ми пообідали, все. І я відпочиваю. І вже скоро. Та вже вечір, в принципі, ну да, вже скільки часу, мабуть, сьомий час чи скільки. І я так думаю, вже сьогодні не буду вам нічого знімати, тому, мабуть, на цьому відео закінчу. І з вами вже на сьогодні попрощаюся. А завтра побачимо, що буде в нас завтра, який день буде завтра, що ми будемо далі робити. От, від грибів сьогодні отримали масу задоволення і... Навіть Саша, він такий, ну, за грибами любить ходити і багато їх і збирав, але, каже, такого, як сьогодні, каже, в мене було перший раз в житті, особливо, коли оцю ми останню галявинку знайшли з грибами, і їх там були, вони такі великі, всі такі гарні, то він каже, в мене було це перший раз в житті таке. Так що задоволення було маса. Так що грибалка удалася, карпатська охота на гриби.
Ну, я не знаю, ну, я вам показувала, да, дві великих миски і каструлька, тож цих чорних небагато, в основному це всі білі назбирали. Мені не, це, діти хай собі забирають, вони їх заморозять і повезуть додому. Я вам скажу, що карпатські гриби, вони якісь більш ароматніші, ніж в нас. У нас же ж теж багато грибів є, і ми ходили, і в нас збирали гриби, але ці гриби ароматніші. О, так що це таке, книжку читаю, багато чого цікавого є, я навіть собі помічаю тут і помічаю, і ну, сьогодні, навіть коли ми обідали, я дітям теж вичитувала і про те, як і перевозить воду, і що те, що саме найефективніший прийом води – це зранку натощак, і його не можна пропускати, і що полянські води, вони не портять зуби, от, наприклад, да, як східницькі, і що води пити можна не більше, чим 1% від вашої маси тіла. Тобто, якщо у вас там 70 кілограм, значить 700 грам. Максимум 1,5% від маси тіла. А взагалі-то норма – це 1% від вашої маси тіла. Треба пити води за день. Тому що ці полянські води дуже багаті натрієм. І перебор натрія – це теж не буде дуже добре. І навіть я знайшла, оце теж, знаєте, сьогодні читала, і теж знайшла те, що… Вона, правда, російською мовою книжка. «Если во время питьевого лечения вы ощутили ухудшение состояния, что иногда временно наблюдается, то надо временное прекращение употребления воды, уменьшение дозы или разбавление воды пресной, изменение температуры или времени приема воды». Ну, якби оце все, що може впливати. Ну, якби дуже багато цікавого. І була я здивована ще тим, що ці полянські води, вони ж дуже тут давно вже були знайдені. І починалося тут все з води поляна Купіль. А вже тоді знайшли оцю воду, це, як вони кажуть, производна від Купілі, це поляна Квасова і Лужанська. Ну, багато ще цікаво. Ну, я ще прочитала тільки, ось бачите, трішки, а ще мені читати і читати. О, так що мені тут є чим займатися. Ну, зараз, думаю, ось, поки в нас є світло, тому що сьогодні у нас ввечері будуть вимикати, то мені треба зараз змонтувати відео, поки є Wi-Fi, поки є світло. І тому, думаю, це з вами вже зараз попрощаюся, а завтра побачимо, що буде завтра. А на сьогодні все. Всім всього самого найкращого. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Пока-пока.